Тетяна Охрицька руйнує стереотип про те, що вовняний одяг лише для холодної пори року. На її думку, весна – саме час для барвистих накидок, жакетів та суконь. У цих виробах вовни зовсім трошки. І слугує вона швидше клеєм, який з'єднує між собою велику кількість різноманітних декоративних волокон та шовку. На шовкову основу привалені шовкові квіти і вовняні листочки. Такий палантин буде швидше не теплим шаликом, а просто оригінальною прикрасою у вашому образі. Наприклад, так. Крім одягу з вовни, майстриня виготовляє ще й аксесуари, зокрема палантини, шарфи, снуди, шалі. У цьому сезоні дуже популярні накидки, кейпи, жилети. Наприклад, ось така накидка може слугувати доповненням до буденного образу, коли одягнути її джинсами, а також і до вечірнього, якщо її одягнути на сукню. Також можна використовувати різні брошки. Наприклад, ось така трояндочка. Якщо ви її приколите на лацкан жакета, пальта чи просто до блузочки, це буде такий яскравий акцент. А найяскравіший виріб, автором якого є Тетяна Охрицька, сумка у вигляді весняної квітки ірису. Сумки, які я дуже люблю, тому що коли з такою сумкою ти з'являєшся десь між людей, то, звичайно, вона викликає фурор. Це сумка-квітка, сумка-іріс. Залишитися непомітною з таким аксесуаром ви не зможете ні в якій компанії.